Всім привіт! Потихеньку іду з роботи. Сьогодні 4 вересня 25-го року. І ми в Києві насолоджуємося цими чудовими першими осінніми днями. Сьогодні плюс 27. І дійсно для мене це ще літо. Зараз, друзі, примощу десь свій портфель. Примостила свій портфель. Друзі, криза жанру. Ну ось і не знаю, що вам знімати. Єгипетський серіал завершено. Я попрощалася з сонцем, морем, єгипетським піском, пальмами, верблюдами і приїхала в Київ. Ви знаєте, коли ми з Колею повернулися в Київ, було декілька днів дуже тихих. А потім все повторилося знову. Страшне бомбардування і відсутність мотивації до дій, до зйомок відео. Ви знаєте, я коли була в Єгипті, ви пам'ятаєте, що нам з Колею доводилося жити без світла інколи і постійно з поганим інтернетом. І відео я завантажувала в Єгипті всю ніч. От я його зробила ввечері, змонтувала, і всю ніч у мене завантажувалося відео. І завантажене воно було десь о 9 годині ранку щодня, а о 10 ви вже дивилися його. І ви знаєте, я все рівно була щаслива, тому що мені було що знімати. Я чекала з нетерпінням наступного дня, щоб знову і знову поділитися з вами своїми емоціями, своєю радістю від того, що я в Єгипті. Коли ми з Колею приїхали додому, ми поступово стали звикати до того, що тут війна. І ви знаєте, я зрозуміла, що мене не зрозуміють ті українці, які зараз за кордоном. Мені ж пишуть постійно в коментарях, що я в Германії, а я в Латвії, а я живу зараз взагалі там десь в Ірландії, а я в Шотландії, а я ще десь. І я зловила себе на думці, що чому не дивляться от київського блогера, да? Українського блогера. А тому що людям, які живуть в спокої, в тиші, в добрі, в достатку, там за кордоном, в будь-якій європейській країні, цим людям не зрозуміти нас, які живуть тут. До речі, я це зрозуміла тільки в Єгипті, коли я побачила навколо мене усміхнених, щасливих людей, які не думають ні про що, а тільки про відпочинок. І я тоді зрозуміла, що люди, їм не цікаве життя українського блогера, української людини, ну, людини з України, скажімо так, їм не цікаво. Бо вони звикли вже до іншого життя. І знаєте, на чому я ще себе зловила, що ти наче як бідний родич, там десь за кордоном, коли приїздиш відпочивати, до тебе немає ніякого діла і до твоїх проблем немає ніякого діла. Ви пам'ятаєте от той випадок в аеропорту, коли з нас хотіли мати 90 євро? Він же бачив наші паспорти, да, паспорти українців. Йому було абсолютно начхати на те,
що люди з війни приїхали в Єгипет, привезли вам свої гроші. Да, я думала багато над тим, що гроші були залишені не в Україні, а в іншій державі, в Єгипті. Ти працював, ти напрацював, наскладав, поїхав відпочивати. Друзі, чому не в Україні? Про Одесу мови не йшлося в нашій сім'ї, ми не збиралися в Одесу. І як виявилось, правильно ми це робили, тому що ви знаєте, які випадки влітку були в Затоці. 2 випадки смертельні. Да? І ми розуміли, що в Україні ніде немає спокою і ніде немає безпеки. Тобто на тебе скрізь в Україні чатує небезпека. Куди б ти не поїхав, немає таких місць, де ти будеш спокійно дихати і спати. Тому ми, в принципі, обирали за кордон. Ще чому я не в Україні відпочивала, тому що мене не влаштовує клімат. Якщо поїхати на захід, там постійні дощі, непогода, а коли буде сонце, це важко вгадати. А я людина сонця, мені потрібне сонце для повного щастя і релаксу. І якщо в мене немає сонця, я страждаю. Так само і Коля. Ми з ним однакові в цьому смислі, в цьому сенсі. Друзі, у нашого тата в кінці серпня був день народження. Я вам розповідала про це в останньому відео. Але оскільки ви не дивитесь до кінця відео, можливо, і не було реакції. Деякі глядачі написали слова привітання для Миколая. Дякую вам. Коля любить з'являтися в відео, ви знаєте як, інколи. Тобто канал веду я. Як я пошуткувала, я правду сказала в Єгипті, що обличчя каналу Аріна Київська. До речі, ідея завести канал належала мені, це було у 2018 році. Я, так би мовити, була ініціатором цієї затії. Тому Коля буде інколи у відео, але не завжди, друзі. Звикайте до цього. Ми працюємо, ми зайняті, тому не завжди буде відео з нами вдвох. Частіше буду я одна, і інколи з Колею. Коли ми відпочивали в Єгипті, були такі питання про Маріанну. А чому ви поїхали без Маріанни? А чому ви поїхали самі? Люди, ви ж розумієте, що коли діти дорослішають, коли вони вже студенти університету, діти живуть своїм життям. Життя студента – це насичене життя, це чудове життя, цікаве життя. Це життя, де мами і тата практично немає, вони є в житті людини рідко. Тому що студентське життя – це життя навантажене, завантажене і з обмаллю часу. Та й Мар'яна, вона, знаєте, спочатку начебто і хотіла їхати з нами, потім передумала, тому що в неї свої плани. Я потім пізніше розкажу. Зараз я не буду говорити, де зараз знаходиться Мар'яна. Коли вже все відбудеться, Мар'яна повернеться, я вам з задоволенням розкажу, де ж була Мар'яна, де вона надихалася, де вона творила, займалася творчістю, займалася студентським життям. Потім пізніше я вам розкажу, яка це була країна, яка це є країна, бо Мар'яна ще там. І, друзі, все тече своїм чередом. А я хотіла вам сказати, що так, за ці дні я обдумувала і не знаю, що для вас знімати.
Прогулянки Києвом цікавлять далеко не всіх. А з чим можна вас ще зацікавити? Готувати на камеру я не буду. Зрозумійте мене, я людина дуже зайнята. Та й у мене не кулінарний канал. Тому я в роздумах, що зняти для того, щоб зацікавити мого глядача. Я бачу, що є і відписки зараз. А це означає, що людей не цікавить нічого. Тільки Єгипет. Друзі, я ж не та людина, яка 365 днів в році на рік буває в Єгипті. Я не можу сидіти в Єгипті 365 днів і показувати вам це. Ми поїхали в відпустку. Коли я випускала відео, я просила вас підписатися, поставити лайк, написати коментар. Да, були підписки. До речі, Єгипет не приніс мені стільки підписників, скільки принесла Болгарія. Ну і тепер я думаю над цим питанням, тому що Болгарію я вела російською мовою, той плейлист, а єгипетський плейлист у мене українською мовою. Українців не цікавить Єгипет, це факт. Це факт. Друзі, ще я знаю, оскільки мені це цікаво зараз, ви знаєте, що я збираюсь в Рим, і мене цікавить в'їзд в Європу. Ви знаєте, що зараз цієї осені буде новинка така, що в Європу туди можна буде заїхати, сплачуючи онлайн, на певний сайт, онлайн-сайт, 20 євро з людини. Хто вже стикався і виїздив таким чином, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що для мене це дуже важливе питання. От, наприклад, навіть Польща теж внесла там якісь корективи для в'їзду. І, по-моєму, це Польща. Чи Латвія? Друзі, забула. Ну, це треба дивитись в гуглах. Одна з цих країн ввела штраф навіть 2000 євро, по-моєму, Латвія. Що якщо ти онлайн не зареєструвався і ти на кордоні, то там щось будуть неприємності і штрафи, щось таке. Ну, ви знаєте, читала і не зафіксувала в пам'яті, тому що ще до поїздки багатенько часу, а я почала вже це все робити. І хотіла знати детальніше, якщо ви безпосередньо стикалися з цим, напишіть, будь ласка, як все проходило і як ви сплачували ці 20 євро для того, щоб попасти в Європу. Тобто Європа що хоче сказати, що це вже такі перепони, знаєте, для в'їзду в Європу. А як же мільйони українців, які знаходяться вже там? Тому, дивна ця ситуація, дуже дивна ситуація для в'їзду в Європу. Друзі, а також дуже цікава інформація. На законодавчому рівні вже вийшов там закон, що регламентування роботи турагентів. Ось нарешті воно сталося. Значить, що таке турагенти? Це люди, які просто працювали онлайн, деякі з них, навіть не оформлюючись, а просто від себе. А ви про це не знали. Коли ви замовляли у них путівку, ви про це не знали. А з 28 серпня 2025 року держава регламентувала діяльність турагентів. Тобто з них тільки деякі залишаться, і там в основному буде акцент на роботі туроператорів, а не турагентів. От дивіться, я вам розкажу такий приклад із свого власного життя. Коли ми їхали до Єгипту, а ви знаєте, що коли я вам розказувала детально,
коли ми почали підготовку, з чого ми почали, да? З бронювання апартаментів, що ми були в Єгипті місяць і ми були своїм ходом, що ми організовували собі подорож самостійно. І от перед тим, як я почала бронювати, я вирішила звернутися до 2 турагентів, які я знайшла в Інстаграм. Просто рандомно, отак от я їх знайшла. І думаю, порівняю. Просто будь-який готель назву, нехай мені порахують суму. І от я пишу 10-11 днів, будь ласка, на 2. Алі-Баба, Хургада. Готель Алі-Баба. Одна турагент порахувала і написала мені: з вас 135 тисяч гривень. Друга турагент написала: з вас 84 тисячі гривень. Одні ті самі числа, одні ті самі вимоги 10-11 днів. Значить, отакі суми мені написали. А потім я пишу і одній, і другій. Перша відповіла, друга навіть на це питання не відповідала уже. Я пишу: дівчата, чи можна у вас придбати квитки на літак? Чартерний. Друга турагентша не відповіла. А перша написала: з вас 43 тисячі туди і назад, в зворотньому зв'язку. Це я задавала питання про білети без готелю. Тобто без готелю, щоб купити у неї білети на літак. Вона написала от таку суму. Ви можете собі уявити? І якщо ви уважно слухали, скільки мені коштували квитки в Єгипет, я озвучувала це ось в цьому відео. І якщо ви рахували, ви розумієте, що ту суму, яку вона назвала, це значить біля 10 тисяч гривень ми повинні були їй подарувати в кишеню. Ви можете собі уявити рівень непорядності таких турагентів? Друзі, розумієте? Турагенти – це такі люди, які беруть дуже великі гроші за свої послуги. Є порядні турагенти, їх дуже мало. І є отакі турагенти. От я вам розказала, а ви подивіться про цей закон, який вийшов, про регламентацію роботи турагентів, і напишете в коментарях свої враження. Друзі, ну що, на цьому буду закінчувати відео. Просто хотіла дуже з вами зустрітися, тому що вже люди пишуть на інших відео: Аріна, де ви? Аріна, де ви? Друзі, не було часу. Початок він завжди складний і потребує зусиль, уваги і багато часу. Ви знаєте, що відпустка у мене закінчилась, я вже людина підневольна, я не належу собі, в мене немає свободи, я працюю. Ну що ж, сучасна людина повинна відмовитись або від свободи, або від грошей. Є завжди, у людини є вибір. Людина сама вибирає, що їй робити в цьому житті. Оскільки київські прогулянки, я дивлюсь, не заходять, а ви знаєте, я з такою душею їх знімаю. Я дуже люблю своє місто і хочу поділитися завжди з вами цією красою. Для мене це завжди натхнення. Але я дивлюсь, мало переглядів на київських прогулянках. Друзі, ну, нічого не випускати аж до мандрівки до Риму. Це теж не вихід. То напишіть, що б ви хотіли бачити
і дивитися у мене на каналі, щоб вам було цікаво. А життя крутиться своїм колесом. Далі. Семенчик. Спи, спи. Спи, моя лапонько, спи. Спи, мій Семен, спи. Семен на балконі чилить. Покажу вам мої декабристи, дівчата. Ви їх пам'ятаєте, ви їх знаєте. Ось як вони розрослися, мої рождественники. Бачите? Ну, у мене там ще різні є квіти. Але ось мої різдвяники, ось вони, друзі, ось. Ви пам'ятаєте, як вони квітли? Я вам неодноразово в своїх відео показувала. Ну, так. Да. Все добре, поки не двихтять шахеди за вікном. А так все добре. До зустрічі. Чао. І чекаю вас на моєму каналі.